Єдиний у світі майстер мікромініатюр нещодавно відсвяткував свій ювілей. Неперевершеному художнику Миколі Сядристому виповнилося 80. Його мікроскопічні творіння не може повторити жоден митець світу. Наші кореспонденти поспілкувалися з автором найменших у світі мініатюр. Український лівша відомий на весь світ. За своє життя Микола Сядристий створив близько 100 мініатюр. Настільки крихітних, що без мікроскопа й не побачиш. Така робота потребує неймовірної точності рухів. Працювати майстрові доводилося вночі, щоб кроки сусідів не заважали. І в ідеально чистій кімнаті, без єдиної порошинки. Рука може хитнутися навіть від ударів серця, тому творив між ними, затамувавши подих. Микола Сергійович – майстер спорту з підводного плавання, тож затримувати дихання міг на 6 хвилин. Митець настільки оволодів своїм тілом, що вмів навіть сповільнювати пульс. До сьогодні його досягнень не зміг повторити ніхто у світі. Мініатюрні акварелі на зернині яблука. Нині автора можна зустріти в музеї в Києві. Тут є близько 20 його робіт. Серед них і підкована блоха, яку сам Микола Сергійович витвором мистецтва не вважає. Підкована блоха – це чепуха. Вона не має ніякої культури. І я роблю такі роботи, які мають аристократичні по вибору, по задуму. Інша справа – корабель пам'яті Гріна. У ньому 337 деталей з чистого золота. При цьому він настільки маленький, що легко проходить у вушко голки. Відвідувачі від нього у захваті. Корабель. Він красивий, маленький такий. І я такого ніколи не бачив. Мені дуже цікаво, як він це придумав і яким образом це все можна було произвести. Нині, крім мініатюр, автор захоплюється історією та політикою. Досліджує, видає власні книги, а ще любить віршувати. Минулого року видав збірку власних поезій під назвою «Мить». Декламує свої вірші із задоволенням. Я помирав, і в ту останню мить усе життя в очах не пронеслося. Згадалась річка, яблука в воді, квітуча балка між зелених нив. Суворість матері, запилене колосся – все те, чого ніколи не цінив. Микола Сергійович у своєму музеї майже кожен день. Завжди готовий провести екскурсію і поділитися досвідом. Виставки Миколи Сядристого відкриті і за кордоном. До сьогодні вони лідери за кількістю відвідувачів. Катерина Сривкова, Іван Мотриченко, новини телеканал «Інтер».